З початку війни Кривий Ріг став тимчасовим прихистком для майже 60 тисяч переселенців. Аби допомогти цим людям у непростий час, за завданням військової адміністрації в місті створені спеціальні заклади соціальної підтримки. Місто продовжує приймати переселенців і створювати для них всі умови, для того, щоб вони могли розташовуватися в нашому місті і отримати необхідну допомогу, і продуктові набори, і ті, хто буде їхати далі переночувати одну, дві, три ночі, і ті, хто потребує розселення. Місто займається переселенцями всіх областей нашої країни. Після 3 місяців війни потік переселенців не менше, кажуть у Народному домі. Щодоби тут приймають до 1000 внутрішньопереміщених осіб. На сьогоднішній день вже чітко налажена логістика, чітко налажена видача допомоги, психологічної допомоги. Це відчути себе в безпеці і удовлетворити базові потреби. Тобто це віддохнути, помитися, поїсти, вздохнути і зрозуміти, що ти в безпеці. Переважна більшість зареєстрованих – громадяни, що тікають від обстрілів з Херсонської та Донецької областей. Наталія прибула з Константинівки і вже 2 місяць, як отримує допомогу від міста. Я приїхала в апрелі сюди, прийняли мене добре. От отримала вже 2-й раз гуманітарну допомогу в Народному домі. Нуждаємося в постільному більйо, їда, звісно, засоби гігієни, тому що не все змогли взяти, звісно. Многі речі залишились вдома. У місті працюють 2 цілодобових пункти реєстрації та 7 закладів тимчасового розселення внутрішньопереміщених осіб. Через цей заклад за місяці війни пройшло понад 2000 переселенців. Зоя із чоловіком рятували життя 2 маленьких дітей. Самі з окупованої Великої Олександрівки, що на Херсонщині. Ми приїхали 6 марта. Ми питалися виїжджати. Нас не пускали. У нас там один чоловік, ну, якби йому його... где-то лет 50, вот так. У него машина своя была. Я пошла к нему проситься. Когда я пошла к нему проситься, я уже понимаю, что домой уже у меня выхода нет. Там уже у меня дом горит. Я ему объясняю, говорю, я уже туда не пойду. Говорю, помогите мне выехать. Естественно, он согласился. Наше місто – это военная администрация. Она дает нам продукты, из яких мы готуємо їжу. Надає нам гуманітарну допомогу, на яку ми надаємо потім людям, які потребують цього. Якщо комусь потрібна медична допомога, ми знаємо, куди звертатися, куди відправляти людей, куди люди можуть звернутися. Заклад працює здебільшого як транзитний пункт прийому переселенців. Переважна більшість людей тут отримують першу допомогу і рушають далі. У закладах тимчасового перебування працює команда фахівців з різних питань. Комусь потрібна допомога психолога, комусь влаштувати дітей до школи, підлікуватися, знайти роботу, оформити соціально-грошову допомогу. Крім того, на базі закладів розташовано міні-центри гуманітарної допомоги для переселенців, де можна підібрати одяг та взуття. Міська влада забезпечила охорону всіх закладів. З дітьми працюють соціальні педагоги, школи проводять онлайн-уроки для переселенців. Криворізький досвід роботи з ВПО відзначили іноземні фахівці як найкращі серед українських міст, що приймають переселенців. Іван Проводов, Роман Кравченко. Цей день.